Розпочали чергову сесію з привітання іменинників і перейшли до розгляду питань порядку денного. Не підтримали депутати рішення Малхаза Есебуа про дострокове складання повноважень. А от зміни до цьогорічного бюджету ухвалили. Передбачений перерозподіл 2 450 000 гривень. Здесь идет перераспределение внутри распорядников за счет сложившейся экономии. Мы не выделяем дополнительно деньги, не трогаем экономию или перевыполнение доходной части бюджета. Здесь у нас выделяются дополнительно деньги на проведение турнира по боксу. Здесь выделяем денежные средства на приобретение мебели и оборудования на детское офтальмологическое отделение. Коротко зупинились на ремонті вулиць Шмідта та Шосейна та передали управлінню капітального будівництва функції замовника з благоустрою 8-ї школи. На два блоки розділили земельні питання. Не дали згоди на оренду земельної ділянки у парку «Ювілейний» товариству «Хата Магната». Утрималось. Дякую. Рішення не прийнято. Не вистачило голосів і для ухвалення ще частини земельних питань, тому їх перенесли на наступні засідання. Опрацювавши весь порядок денний, перейшли до додаткових питань. Керівник лікарні інтенсивного лікування відзвітував про рівень заробітних плат у медзакладі. Всі відділення, які стаціонаром були пов'язані майже всюди, збільшилися на 100%, окрім офтальмологічного відділення, у завідувачого відділення 150%, ну, тобто було 8700, бо ми оперуємо офіційними цифрами, да, стало 19034. У лікаря було 6800, стало 12100. Керівник зазначив, збільшити заробітну плату вдалося за рахунок додаткових навантажень та наднормової роботи лікарів. Наголосив також, що співпраця з НСЗУ цього року буде складною і медзаклад очікують зміни. І якщо ми минулого року фінансувалися на 9 місяців з розрахунку з плану 78 мільйонів, а фактично досягли до кінця березня 111 мільйонів гривень і відповідно отримали понад 10 мільйонів гривень щомісячних платежів, то цього року тільки по плану в нас 58 мільйонів, тобто майже на 30% менше. І відповідно нас підштовхують до двох непопулярних кроків. Любий вибираємо. Перший крок – скорочення суттєво. Другий крок – це введення платних послуг. На що Наталія Іваню порадила, перш ніж приймати будь-які рішення, добре подумати, аби не наробити помилок. Попередні роки реформи вже наскорочувались так, що нікому працювати. А ми нам тут жити. Є гроші, немає. Ви керівник цього закладу, ви управлінець, і ви повинні знаходити шляхи вирішення цього питання. Наталія Вікторовна, коли я доповідаю питання, сьогодні медицина у нас це таке саме важливе питання, напевно, в місті. Емоційний був і виступ місцевих мешканців, які занепокоєні можливим підвищенням тарифу на воду. Перед засіданням зібрались на площі Шибанкова, а потім завітали і на сесію. З відповідною заявою звернулись і до депутатів. Ми от прийшли сюди, услышали. Руслан Валерійович говорив, що треба повисити на 30%. Керівник Покровськводоканалу чітко пояснив, коли і в якому випадку тарифи можуть переглянути. Проводиться повний аудит нашого підприємства, який закінчиться к концу июля місяця. По ітогам цього аудиту буде повністю виставлено для всього обозрення, проведен повний аудит, як було на базі теплосітки, де буде повністю показана картина роботи підприємства за 6 місяців цього року, за аналогічні періоди минулих років, на якому буде повністю видно розходи і доходи нашого підприємства, та ситуація економічна, яка склалася зараз. І тільки після цього буде розглядатися можливість повищення або не повищення тарифів. Город платить 70% від потребленої води. 70%. А за стоки платить от 20 до 50%. Хотим ми цього чи ні, якщо не наведемо в цих питаннях порядок, головна компанія «Вода Донбасу», яка нас обезпечує водою, безплатно давати не буде воду. Справжній крик душі був у жителів Первомайки, які вже більше 10 днів живуть без води і ніяк не можуть дочекатися встановлення насосної станції. Ми обіцяли до 16-го року поставити у нас насосну станцію. Вже 21-й рік.
Где нас насосная станция? До 1 августа мы определяемся с Минздетеком, а с местом размещения насосной станции. То есть нам необходимо место, в которое будет подведены коммуникации для того, чтобы полностью технически получить воду на это место и подать на эти два микрорайона. Необходимо выполнить проект. Поставить два насоса – это не решение вопроса. Больше того, на сегодняшний день по закону мы не имеем этого права сделать. Нужно сделать отвод, нужно сделать проект. Керівник водоканалу запросив городян до себе, аби обговорити проблеми з водопостачанням у спокійній обстановці. Завершили засідання нагородженням боксерів, переможців чемпіонату Європи. Спортсменам вручили грамоти та грошові винагороди.